Перше, що ми пропонуємо зробити – припинити обов'язково збройний конфлікт і провести обов'язково повну демілітаризацію ОРДЛО. З цього потрібно починати. Тобто всі збройні формування, найманці, озброєння – все повинно бути виведено з цієї території. Незаконні збройні формування повинні бути розпущені. І це потрібно зробити на початку 2021 року. И вот глава нашей делегации отметил, что важно будет очень четко урегулировать вопрос ответственности для лиц, принимавших участие в событиях, связанных с войной, то есть держали в руках оружие, и не допустить наказания тех, на ком нет вины. Давайте еще послушаем, что сказал Леонид Кравчук. Це повинно бути зроблено шляхом прийняття Верховною Радою України відповідного законопроекту, текст якого потрібно буде обговорити в робочій групі ТКГ з політичних питань. Нам потрібно, щоб питання відповідальності вирішувалися за законом, виважено, з урахуванням ситуації на Донбасі і з урахуванням досвіду інших країн. Тому що є злочинці, є люди, які прийшли туди вбивати за гроші, вони повинні нести відповідальність. А інші нормально жити і працювати на своїй українській землі. Сергей, вам удалось уже знакомиться с этим планом, этими 5 шагами, которые предлагает наша сторона в этой контактной группе, и насколько реален прогноз, вернее, предложение провести весной выборы уже? Ну от скажіть, справді ви вважаєте, чи хтось вважає в цій країні, що Путін вирішив окупувати Донбас, тому що там не було достатньо забезпечені демократичні процеси для того, щоб були проведені місцеві вибори? Чи, можливо, Путін вів війська, що йому там не сподобались якісь наші закони, наприклад, закон про мову? Ні. Задача Путіна – відновити Радянський Союз. Він це і не приховує, що його задача геополітична. Зробити з Росією гравця приблизно такою, яку вона була в часи Радянського Союзу. Тому йому потрібні гарячі точки. Тому йому потрібен Донбас, як той якір, який триматиме Україну від вступу до НАТО і Європейського Союзу. Тому було би дуже наївно думати, що якщо ми запропонуємо якийсь мирний план Путіну, то от Путін його так почитає і скаже, ну давайте, чому ні, власне. Очевидно, що це достатньо наївний план, хоча, звісно, те, що пропонує Кравчук, абсолютно логічно, крім виборів. Але треба, щоб розуміти перспективність цього плану, треба розуміти, що насправді хоче Путін. І от задача Путіна якраз інтегрувати окуповані території в територію України, але на своїх умовах, з тим, щоб справді відбулися вибори, без ніякої амністії, справді на місце влади прийшли вчорашні бойовики, які ще сьогодні там бігають з камуфляжем і стріляють в нашу армію, а завтра вони одягнуть депутатські значки. І от потім дуже важливо, щоб оці всі люди, які там будуть обрані на місцевих виборах, роз'їхались по всій Україні, і ми тоді справді матимемо дуже серйозну дестабілізацію по всій Україні, і ми тоді справді можемо мати внутрішній конфлікт. Те, про що говорить Росія. Більше того, не треба забувати, бо Кравчук, судячи з усього, про це забув, що на території окупованого Донбасу дуже багато громадян, які є громадянами Російської Федерації. Про це росіяни, ніхто з них не приховує, що там масово роздавалися паспорти. От з ким ми матимемо справу після реалізації будь-якого плану? Ми матимемо справу з громадянами Росії, які, якщо що, будуть чекати знову допомоги від Путіна, щоб він їх визволяв. І, до речі, в Росії вже ж недавно проголосували закони, за яким Росія відкрито оголосила, що вона має за собою право будь-де втручатися в військовий конфлікт для захисту своїх громадян. Тому потрібно завжди на такі плани дивитися наперед, розуміти, що насправді є мотивацією Путіна. Тому мирні перемовини і ті перемовини, які посуваються Кравчуком, вони повинні відповідати головній меті. Вони мають працювати на посилення нашої армії і на посилення санкцій проти Російської Федерації. Ні для чого іншого вони не будуть здатні. Тому плани є, вони висуваються, але самі по собі вони навряд чи призведуть до миру. Тут існує одна небезпека. Та, що, знаєте, цей план Кравчука майже одночасно збігся з планом, який Російська Федерація висунула до України. Він, звичайно, набагато гірший. Там пропонується просто амністувати території і відмовитись Україні від закону про освіту, від закону про мову,
відмовитись, по суті, від європейської інтеграції. І от що є небезпекою справжньою цього плану, це те, що зараз в українській владі може з'явитися думка, що треба якось досягти компромісу, що істина, як казав свого часу Зеленський, десь посередині, що достатньо Росії піти на якісь поступки і буде мир. І взяти план бойовиків, взяти наш план, щось там з їхнього пункту, щось з наших пунктів, і в результаті вийде такий компромісний план. Оце є найгірший сценарій, тому що, звісно, цей сценарій до миру не призведе, він призведе до загальної дестабілізації.